Щодня сотні сміттєвозів змушені курсувати вулицями населених пунктів нашої країни, щоб вантажити і відвести на звалища, викинуті мешканцями міста відходи. При цьому ніхто точно не знає, наскільки заповненими є сміттєві контейнери. Тим часом у світі вже винайдена абсолютно нова система збору сміття. Базується вона на використанні спеціального сміттєвого ущільнювача, що працює на сонячних батареях. Контейнери, що не лише повідомляють про своє наповнення на монітори пунктів координації комунальних служб, а ще й спресовують сміття для більшої завантаженості бака, вже активно функціонують у 10 штатах США, включаючи найбільші міста типу Вашингтона і Нью-Йорка. А от чи очікувати на появу подібних ноу-хау у столиці, запитаємо у директора комунального підприємства «Київкомунсервіс» Євгена Русіна. Він вже у нашій студії. Доброго, пане Євгене, доброго вам раночку. Тож, у нас вже є в столиці лавочки, які працюють на сонячних батареях. Чи очікувати нам на сміттєві баки, які будуть працювати на сонячних батареях? Звісно, чекати можна, але не сьогодні і не завтра. У нас є гораздо більш важливі питання, чим внедряти такі ноу-хау і технології. Ну, власне, в кінці, ми знаємо, що є така інформація, що в кінці липня в Національному цирку було впроваджено і встановлено контейнери для роздільного збору сміття. От вони до вас звернулися, чи ви їм, власне, запропонували це зробити? Собственно говоря, Національний цирк обратився в мерію по другому вопросу, рішити вопрос по утилізації відходів, які образуються в цирку. Поскольку організація, з якою раніше працював цирк, вона временно не працює, і, собственно говоря, не знали, що робити. Мы приехали, познакомились с директором, посмотрели морфологию этих отходов, дали вариант утилизации и заодно предложили организовать в цирке раздельный сбор, что было встречено с пониманием и радостью. И думаю, этот проект все-таки даст свой результат. На какие фракции зараз вони сортують відходи? Как бы две фракции по-прежнему. Это органические отходы і ті, які можна пустити у вторичний оборот. Чи можуть за їх прикладом інші підприємства слідувати і звернутися до вас з проханням допомогти їм у роздільному зборі сміття? Звісно, рано чи пізно на кожному підприємстві треба буде проводити роздільний збор. Чим раніше і більш свідомі підприємства до цього прийдуть, тим буде краще для них же самих в першу чергу. Поскольку це дозволяє зменшити не тільки об'єм вивозимих відходів з підприємства, але й в цілому положительно сказатися на екології нашого міста. Ну, якщо говорити, власне, загалом, чи змінилася ситуація щодо сортування сміття в столиці? Ситуація змінюється кожен день. Кожен день додаються нові контейнери. Кожен день більше жителів розуміють необхідність цього процесу. Тому можемо говорити, що ситуація змінюється і змінюється в кращу сторону. Це добре, я думаю, що а як от, власне, мешканці, в принципі, відносяться до сміття? Тобто ви казали, що, можливо, напередодні до нашого ефіру ми спілкувалися про те, що мешканці трішки нехтують цим, і через те в нас збільшується сміття. Яка зараз цим ситуація в столиці, власне? Учитывая то, що ми кожен день занимаемся этим вопросом, каждый день проводим разъяснительную работу, каждый день объясняем опасность мусора неразделенного, о том, что это бомба замедленного действия, и если не начать сегодня что-то делать, как минимум разделять, то через несколько лет может быть уже поздно. Большинство стараются понять, но есть некоторое количество населения, которое упорно не хочет это слышать, говорит, я за мусор заплатил, вы что хотите, то и делайте, не трогайте меня больше. К сожалению, такие люди есть, но мы не опускаем руки и все равно стараемся донести. Говорили вже неодноразово в нашому ефірі про те, що у ЖЕКах з'явилися контейнери для сортування батарейок і для ртутних ламп. Чи користуються вони популярністю? Яка ситуація наразі? Контейнера для батареек, помимо того, что появились в ЖЭКов, опять же, присутствует ежемесячное увеличение количества, присоединяются предприятия, присоединяются дома на некоторых округах городских депутатов, где городские депутаты, последний случай, это Оболонский район, где 4 депутата решили поставить в подъездах своих округов контейнера для сбора батарей. Итого на сегодня мы имеем около 3000
тысяч точек сбора. По динамике наполнения мы видим, поскольку транспорт, который собирает, он уже начал ежедневно ездить и собирать по заявкам. Это говорит об одном, что этот проект имел успех, поскольку основная цель этого проекта была не допустить попадания использованных батареек в мусорное ведро, как следствие на полигон или завод «Энергия», а просто аккумулировать в одном месте до появления технологии переработки. И этот проект, я считаю, он удался. Чи є зараз тенденція на зменшення сміттєзвалищ? Яка з ними ситуація, власне? Ну, давайте сразу расставим акценты, что мы имеем под термином сміттєзвалища. Полігони. Давайте так, про полігони будемо говорити. Полігонів офіційних в місті два. Це так. Полігон номер 5 в Подгорцях і полігон номер 6 на Видубичах. Більше полігонів у міста нет. Говорить о тенденции их уменьшения, ну, меньше некуда. Один полигон для строительных отходов, другой для твердых бытовых. Если мы говорим о незаконных и стихийных свалках, то каждую неделю появляется где-то новая свалка. То свалка ламп, то свалка ТБО, то свалка строительных отходов. Мы убираем. Не все, но убираем, поскольку мы ограничены в финансовых возможностях, как бы и в технических. Мы это убираем и стараемся предотвратить появление. Как бы сразу анализируем причину появления. Либо рядом жилые дома, есть ли договора на вывоз. Если нет, вот вам предписание, заключите, пожалуйста, договор. Если это место, как там на Дарнице, перекопали дорогу, чтобы предотвратить возможность заезда различных непорядочных наших граждан. Но, к сожалению, мы не знаем всего количества, сколько свалок находится в городе Киеве. И мы благодарны тем активистам, которые выносят на поверхность найденные свалки, которые публикуют в Фейсбуке, которые присылают заявки, обращения к нам на предприятие, и мы реагируем на эти сигналы. Давайте розкажемо трохи більш детально про завод «Енергія», яка ситуація там наразі, і про, мабуть, всіх нас хвилює все ж таки це запитання, що зараз відбувається з львівським сміттям. Як уже много говорилося, з 1 августа завод встановлений на плановий ремонт. Это именно плановый ремонт, это не было какой-то пиар-акции, чтобы потушить там шум по львовскому мусору. Каждый год в августе завод останавливается на ремонт. А вчера мы с заммэра Петром Александровичем Пантелеевым и замдиректора департамента ЖКИ КМДА приехали, чтобы посмотреть, как проходят ремонтные работы. По состоянию на вчера три котла еще работают, они дожигают отходы, которые остались с 31 июля. И с понедельника будут остановлены все котлы. Сейчас проводится ремонт трубы дымовых газов. Она уже пошпаклевана, проверено ее состояние. Демонтирован электрофильтр. Второй, первый был в прошлом году. И до 1 ноября второй электрофильтр должен быть введен в эксплуатацию. Вот, а с понедельника начинаются полномасштабные ремонтные работы. Это ремонт бункера ТБО, это замена дренажной системы, это замена запорной арматуры. Что касается львовского мусора, за период сотрудничества мы приняли чуть больше 6,5 тысяч тонн. Массовый баланс не превысил 15% всех отходов, сожженных заводом за июнь, июль. И 1 августа по договоренностям, как мы и обещали нашим жителям, как мы говорили всем, 1 августа завоз со Львова прекращен. Что происходит сейчас со львовским мусором, достоверно мы не знаем. Можем четко утверждать, что в Киев львовские отходы с 1 августа не завозятся. Закрытие завода «Энергия» на плановый ремонт. Чи вплине це якось на екологию Киева? Чи не встигне ще? Поскольку это завод плановый, и загрузка полигона номер 5, она рассчитана с учетом ежегодной плановой остановки завода «Энергия». Поэтому нагрузки на экологию никакой нету, поскольку если мы посмотрим данные статистики о количестве выбросов за год, есть два вида источников загрязнения – стационарные и передвижные. Так вот, стационарные источники – это 20%. Общегодовых выбросов к стационарным относится и завод «Энергия». Передвижные – это автомобили. Это 80%. Поэтому
Думаю, зрозуміла статистика. Понимаем, что завод «Энергия». Що ж, дякуємо вам, що завітали до нашої студії сьогодні. Будемо чекати на вас іще. І ми нагадаємо, що у нашій студії був директор комунального підприємства «Київкомунсервіс» Євген Русін. З ним говорили про встановлення нових сміттєвих контейнерів для роздільного збору сміття у столиці, а також про плановий ремонт заводу «Енергія».